The best! Україна має героїв та відважних доньок героїнь. Лікарок, військових, волонтерок дала війна нових багато умінь. Вчительку класів молодших не злякає. Поведінка нехороша, тікай, орк, тобі біда. Мати берегиня любить ніжно, ніжно, але прадавня сила в ній є, щоб подолати зло. В арсеналі зброї не лише красу побачить той востаннє, хто зли дівчан ЗСУ. Дівчат ЗСУ. Дівчат ЗСУ.